Слава Ісусу Христу! Ви дивитеся «Живе телебачення». «Живе телебачення» – це медіа Української греко-католицької церкви. В ефірі «Добра розмова» і сьогодні ми знову будемо говорити про зцілення ран війни. Це проблема, яка стоїть перед нами, як перед суспільством, і цю проблему виокремив як ініціативу Блаженніший Святослав, глава і отець Української греко-католицької церкви. Тож у цій програмі ми говоримо про те, як люди, які переживають війну, переживають великі втрати, або мають певний досвід, можуть допомогти іншим, хто потребує цього досвіду, хто потребує поради, консультації, хто потребує підтримки. І ось наші гості діляться своїм досвідом, розповідаючи про ті чи інші події, про ті чи інші випробування. І в такий спосіб ми кожному даємо можливість почерпнути щось для себе важливе. Сьогодні наша гостя – пані Людмила Невмержицька. Пані Людмила втратила сина на війні, він загинув під Бахмутом. Минув рік, як він віддав своє життя, навіть за те, щоб ми зараз спілкувалися в цій студії, а ви, дорогі наші слухачі, слухачки, цю розмову слухали. Пані Людмило, я вітаю вас у нашій студії. Я вам дуже дякую за те, що ви прийшли до нас, за те, що поділитися своїм досвідом, поділитися своїм душевним теплом, бо я розумію, що душевне тепло для кожного із нас в час війни дуже-дуже важливе, як, власне, і досвід. Дякую. Річ у тім, що пані Людмила є членом такої хорошої дуже спільноти, яка допомагає людям пережити гори війни. Це єдина родина полеглих захисників Гостомеля. І ось цю спільноту сформував отець Роман Славич. Він адміністратор храму Преображення Господню Української греко-католицької церкви в Гостомелі. І, як каже пані Людмила, він нас гуртує просто як батько. Він нас любить, ми до нього йдемо за порадою. А отже, це, вочевидь, і є певним чином зцілення ран війни. Пані Людмило, розкажіть нам для початку, як ви прийшли у цю спільноту, чи отець прийшов до вас, як це сталося, що ви в цій спільноті опинились? Ми познайомилися з отцем Романом 27 жовтня на відкритті алейки наших синочків. Всі присутні були всі батьки, адміністрація Гостомельська і отче Роман. Потім нас запросили в будинок культури вже для близького знайомства з сім'ями. Угу. Бо до того часу я була у своїй такій трагедії, ні з ким не спілкувалася, а потім мені захотілося спілкування з людьми такими, які відчувають те ж саме, що і я. Багато людей, які мене підтримували, допомагали. Але ж, одне діло, коли людина відчувається, друге діло не відчуває. І ми пішли в будинку культури, нас запросила пані Катерина на чай. А якраз це виявився мій день народження, то почаювали, і отче Роман з нами був, і ми познайомилися, ми записали, обмінялися номерами телефона, і домовилися, щоб створити таку от спільноту, щоб ми один одного підтримували. І оцей день, і виявляється, і днем народження і нашої родини, і знакове з моїм днем народження співпав. І отче Роман там був присутній, він наскільки така відкрита, добродушна. Дуже від нього йде позитивна енергія, що ми до нього потягнулися, і з перших днів ми вже почали з ним обійматися. І він запросив нас на відкриття свого храму, і ми почали спілкуватися постійно, на постійній основі, коли він нас запрошував, ми йшли з радістю, ми ділилися своїм горем, ми розказували, як наші діти загинули, і де, знайомилися. І це вас трошки підтримало це в той момент? Це нас підтримувало, зближувало. Ми спочатку збиралися на службу, панахиду за нашими дітьми, а потім ми сідали за столом, чаювали і спілкувалися.
Я би хотіла нагадати нашим слухачам, що саме в листопаді 2023 року, у день собору святого архістратига Михаїла, у Гостомелі на Київщині якраз і відбулося відкриття першого центру зцілення ран. І відбулося воно якраз при храмі Преображення Господнього Української греко-католицької церкви. Так була і започаткована сама парафія в Гостомелі, про що пані Людмила і розповідає. Скільки вас таких родин об'єдналося тоді у спільноту полеглих? 14 родин. Ми вже знаємо один одного все про наших дітей і про членів родини, і коли діти наші загинули, і коли діти наші народилися, і членів сім'ї ми вітаємо з ним народження і підтримуємо один одного, і в кого, наприклад, у мене була поминальний обід на річницю, всі ми зійшлися як один, і отче Роман був і на Алейці, і на цвинтарі, і в кафе, і все дуже тепла в нас така атмосфера. Він все робить для того, щоб нам було легше це все пережити. Він запрошує пані Олену, психолога до нас, вона працює з нами. Майстер-класи нам створює по малюванню. Ми так, це арт-терапія. Так, ми з задоволенням малюємо. Ну, естетично від цього насолоду. І від спілкування, і від допомоги. І, очевидно, від спільної молитви. Від спільної молитви обов'язково приходимо із фотографії. Ми вже знаємо, вже пізнаємо. На алейці хтось прийшов, по всіх подивилися квіти, чи полити, чи поміняти. Так же ж і на цвинтарі, і передзванюємося. І вранці проснулися, і вже в нас перекличка по вайберу група. Тобто ви як одна родина. Одна тепер родина, точно. Одна родина. Хоча і не зналися до війни, ні, та? Ні, не зналися. І дуже важливо, коли тебе запитають, як ви спали, як ваше здоров'я, і так і я запитаю, і щось порадимо, і щось отак от. Дуже велика підтримка. Світла пам'ять вашому синочку В'ячеславу Невмержицькому. Я знаю, що якраз 5 травня – це річниця його загибелі. І ми щоразу згадуємо цих світлих молодих українців, які, не роздумуючи, взяли до рук зброї, пішли захищати нас з вами і виконали свій громадянський обов'язок перед своєю нацією, державою, перед своєю родиною. Світла пам'ять йому і вдячність вам за те, що ви виховали такого патріота. Але я знаю, що у вашій родині є ще один воїн. Ваш племінник також взяв до рук зброю і зараз на фронті. Так. Ну, він пішов добровольцем з початку війни. Євген Невмержицький, фінансовий аналітик, до речі, з 4 вищими освітами. Він дуже такий був відомий фінансовий аналітик, часто виступав в ефірах, а зараз він бойовий медик піхотного батальйону. Це теж багато про що свідчить. Пані Людмило, яке завдання перед собою, окрім того, що ви гуртуєтеся в цій спільноті полеглих захисників Гостомеля, ви ставите? Адже ви ще і працюєте для допомоги армії. Так. Що ви робите? Так. Ви в цьому знайшли якусь розраду для себе, якусь підтримку? Знайшли розраду, підтримку. Нам здається, що ми наче дітям своїм посилаємо посилки, тим більше, що ми знаємо, що їм треба. Ми спілкуємося, ми... У нас Олена, більше пані Олена цим займається, її чоловік був військовослужбовець, то він знає волонтерів, а ми збираємо посилки, купуємо, що треба, а потім разом збираємося в будинку культури і всі і складаємо ці це посилки. Це у вас як хаб такий, так? Да. І теж ми потім і чаюємо, і спілкуємося, в кого які проблеми, допомагаємо. Ну, а як же ви кажете, ми збираємо? Я так розумію, що серед вас немає ані олігархів, ані дуже заможних людей. Звідки ж ці кошти? Це пожертви? Пожертви від нас, а потім пані Олена, вона залучає людей, вона пише в Гостомель ці всі дописи, і її всі сусіди привозять. І просто люди, які читають, звозять. І крім тих, що ми там щось купили, ще дуже багато людей, які небайдужі. Ви кажете таку річ, іноді кажуть, все, люди втомилися, нічого вже не збирають. Неправда? Ні, неправда. І печуть, і хліб, і пиріжки, і яйця варять, і колбаски. Оце в нас пасхальні були посилки, індивідуальні такі. Ні, дуже люди
запитують і цікавляться, що треба. Угу. Дуже багато. Як сам Гостомель, адже це місто-сателіт Києва, так, передмістя фактично, яке було таким процвітаючим напередодні повномасштабної війни, а потім опинився в епіцентрі бойових дій. Так. Чи багато людей виїхали, чи постраждало багато, ну, ваше житло, скажімо, як це все пережили, як ви саму окупацію, сам підхід військ Російської Федерації до Києва пережили? Ну, я особисто, то я виїхала з Києва, а повернулася вже коли, вже можна було повертатися. Ви до Києва, з Гостомеля виїхали, да, так? До Києва, так. Да. Ну, наш будинок, він, можна сказати, не постраждав. Вікна тільки, які до аеродрому. Наш будинок кілометр від аеродрому цього Гостомельського. Да. А так, ці окупанти наші, вони жили в наших квартирах, всі двері були зняті, вони, що треба, їм брали і робили, ну, поки не звільнили наші квартири. Людей дуже багато повернулося, багато руйнувань, але адміністрація Гостомельська дуже допомагає. І вікна, і будинки ремонтує. Ще не всі повернулися люди, але ж дуже багато. Гостомель живе. Адміністрація Гостомельська нам дуже опікується нами, сім'ями. Правда? Дуже. Як вам допомагають? Тобто це йде паралельно із роботою отця Романа, я так розумію. Ще і державна якась допомога, чи місцева? Да, і будинок культури нас підтримує. От, наприклад, у п'ятницю нас повезуть у Фастів, у Козацьку церкву буде молебінь по наших дітях, воїнах. Це організовує Гостомельська адміністрація і будинок культури. Гостомельська адміністрація теж запитує, що вам треба для допомоги. Всякі допомоги, які потрібно, нас обзванюють, нас запитують. Нас... Тобто ви не обділені увагою? Ні, ми не обділені увагою. Які у нас проблеми, ми йдемо туди, нас вислуховують і запитують саме, яку допомогу. І всі допомоги нам надають. Я ще раз повертаюся до цієї єдиної родини полеглих захисників Гостомеля. Ви вже сказали, що отець Роман запрошує психолога, аби з вами працювати. Да. На вашу думку, яка роль психолога у тому, щоб допомогти родинам полеглих воїнів пережити цю втрату? Да, вона нам допомагає пережити цю втрату, розібратися, щоб не залишитися у цьому стані. От, наприклад, я була дуже розгублена, я не знала, що мені робити, як мені жити, для чого жити, для кого жити. Бо син у мене був один. Ну, і так вийшло, що створення сім'ї було в планах. Він купив квартиру і не встиг пожити в ній, не встиг зробити ремонт. Я була дуже розгублена. А тоді потихеньку, це коли я з цією... Ну, в родині ми вже стали, і потихеньку, і пані Олена допомагала. І пані я... Олена – це психолог, так? Психолог, так. І всі один одному ми допомагали. І якось в мене так пішло, що я повинна зробити ремонт у цій квартирі сина заради сина. І іншим допомагати теж. І оце так ми почали цим же ж військовим посилки. І так я теж цікавлюсь, кому якась потрібна допомога теж, ну, від себе. І оцим живу. А які розмови ви між собою провадите, якщо пані Олена приходить як психолог у спільноту? Про що ви говорите? Ну, щоб наші, можливо, слухачі знали. Ми про все говоримо. Ми все, всю душу викладаємо один перед одним. Це важливо говорити? Це дуже важливо. Да, з нами сідає і Роман за стіл. І ми, отець Роман, так? Отець Роман за стіл, да. І ми всі розповідаємо. Спочатку пані Олена розказує про своє... наболіли, і ми кожен ділимося, і вона допомагає нам цими розмовами, оцим всім. Етапно нас виводить з цього. Я не завжди мала змогу бути присутньою, як у нас хвороби почалися на нервовій. Ну, звісно, стресі, після цих всіх стресів. Але ж всі переживали, от Роман переживав, дуже пані Олена переживає, чому пані Олена, Людмила не приходить, їй же треба, це не байдуже, так що це
коли річниця по загибелі сина мого була, я дуже хотіла, щоб вся родина моя єдина була присутня, крім родичів. Всі відкликнулися, всі. Вся спільнота. Вся оцінка. Спільнота прийшла. І дуже я хотіла, ну, без отця Романа це не було б воно. І він теж сказав: пані Людмила, яка моя роль? І на алейці він і молитву читав, і ми всі були б там присутні, квіти клали. І не тільки до мого сина, і до всіх синів. Потім на цвинтарі він проводив повноцінно такий молебінь. А ви скажіть мені, це важливо, як поєднувати і роботу психолога, так? Яка може поговорити, розговорити, трошки розвантажити душу. І водночас роботу священика, який може помолитися, запросити до спільної молитви, вислухати вас на сповіді. Mm-hmm. Як це поєднується? Наскільки це важливо? От у це дуже важливо. От пані Олена сказала, я дуже мріяла, щоб це мені з священником співпрацювати. Mm-hmm. І тепер, говорить, я дуже задоволена. Mm-hmm. І ми чекаємо її. Коли вона зможе, вона теж не тільки з нами працює, з іншими працює. Ви ще сказали про арт-терапію, що в цій спільноті єдина родина полеглих захисників Гостомеля, бувають уроки малювання. Ви ніколи, мабуть, не думали. Ви сказали, що ви вихователька в дитячому садку. Да. Тож ви знаєте, як дітки малюють. Угу. Тепер ви малюєте в спільноті. Що це таке? Як це допомагає пережити гори? Ну, ми отримуємо емоційну насолоду. Ну, я, наприклад, так як вихователь, я знаю методику малювання, як дітей навчить показати, але ж, щоб у мене художні такі здібні, такі, ну, можливо, мені трішки легше було малювати. А дівчата, які вони зовсім, ну, не вміли, ну, можна сказати, не малювали. Ну, така викладач, забула, як її звати, Аріна. Вона дуже детально, дуже так гарно нам показувала. Так всі старалися. Ну, таку насолоду. І ці малюночки ми забрали додому, повісили, хто приходить. Хто ж це малював? Орхідейки. Ми захотіли малювати орхідейки, потім природу. Я малював, ой, красиво. І від цього ми вже радіємо. І трішки ми вже більше знайомимося, і розкуті стаємо, і радіє, і пан Роман. Ну, і це дуже важливо, мені здається. Ви, може, і не знали про свої якісь там здібності, ну, а вони розкриваються в таку екстремальну хвилину. Звісно, краще б її цієї екстремальної хвилини не було, але, ну, життя триває, і нічого змінити, на жаль, неможливо. Можна тільки пережити, отримати певний досвід ще якийсь. Чи маєте ви відгуки від тих воїнів, для яких ви збираєте оці всі пакунки, передачки, смаколики, уже як матері їхні, справді? Чи щось вони вам пишуть, дзвонять? Присилають вони нам відеозвіти, і ми це все бачимо, як вони відкривають ці посилки, і нам дякують, і ми радіємо. І наступний раз ми вже плануємо, вже не встигли одні посилки відправити, і коли вже плануємо наступний раз. Дуже багато людей залучаються, і сітки роблять, і старенькі нашої Інги мама носочки в'яже, і жилеточки, і люди зносять все, що в кого ниточки є, кого що розпустити. Хто що вміє, те і робить. А звідки беруться сили, чи це просто ви вже зрозуміли, що ваша справа це робити? Я не знаю, як оце робити, і постійно відгукуватися на потреби. Ну, мабуть, ми від цього радість отримуємо. Ми хочемо, щоб як наші діти загинули, хай інші діти, ну, чужих дітей не буває, щоб повернулися живими, здоровими до своїх сімей. І швидше в нас перемога. Це, напевно, наша спільна мрія. І хто б не говорив, щоб не говорив, завжди наші мрії зводяться саме до перемоги. Да, ми наближаємо цим перемогу. Як виховувати надалі наших дітей? Адже ми розуміємо, що в перші дні воювати, захищати пішли найсвітліші, найкращі. Як нам подальшому виховувати покоління патріотів? Як ви, як вихователь, бачите це? Ой, перший приклад батьків повинен бути.
коли батьки це розуміють, то вони виховують і правильно дітей. Любові до України, поваги. Як ви виховували свого сина? Було щось так, особливе? Нічого не було особливого. Я любила Україну. І прививала любов йому до України. Чи маєте ви контакти з ровесниками свого сина? Адже це ціле покоління виросло Гостомель. Ну, з ровесниками, да, а з побратимами, ну, з мамами побратимів, які разом загинули, ми шукали разом. І ми вже теж спілкуємося. Угу. Підтримуємо одна одну. В який спосіб? Передзвонюєтеся? Передзвонюємо, підтримуємо і по інтернету. Підтримуємо. Наскільки важливо, ви сказали, у вас буде поїздка до Козацької церкви на спільний молебень. Угу. Наскільки такі об'єднуючі якісь речі, поїздки, спільні молебні важливі для родин загиблих? Дуже важливі. Дуже важливі. Це вже не вперше буде? Ви вже їздили кудись? Ні, не їздили нікуди. В Романа в нас же постійно, як ми приходимо, в нас молебень. Спочатку літургія, а потім молебень – це нашими синочками. Це в храмі. Преображення Господнє, да, так. Да, угу. Да. Коли минулої неділі, це ж поминальна неділя була організована молебінь від адміністрації Гостомеля, і квіти клали, все, а потім на 11 годин, а на 12 годин приїхав наш Роман. Ви так говорите, ми як про сина. Да, ви навіть да, не кажете да. Отець Роман, ви кажете наш да, Роман. Наш Роман. Він як, нам як син, але ж він наш духовний батько, і ми до нього тягнемося. Ну, він дуже позитивна людина. І коли він приїхав, і він вже передзвонив, а чи ви мене чекаєте? Ну, звичайно ж, чекаємо ж. Він біля кожного ж зупинявся і читав з іменем, і кропив свяченою водою. А при зустрічі, коли він наближався, ми ж побігли його зустрічати обіймами. І моя співробітниця, яка зі мною були, на родичі були ж і співробітниця, це де сказала, як ви всі побігли до нього обніматися, і мені захотілося до нього побігти. Я кажу, ну побігла б. Вона та посоромилася. Каже, так, наскільки мені захотілося теж до нього обійнятися. Наскільки позитивна людина, яка притягує. Так от. Ми бачимо на прикладі цієї розповіді, наскільки важлива присутність доброго священника, доброго адміністратора храму для тих людей, які об'єднуються в спільноти, ну, зокрема, як єдина родина полеглих захисників Гостомеля, наскільки це їх об'єднує, підтримує в духовному плані і зміцнює. Я ще хотіла запитати вас про коробки тепла, маскувальні сітки і кікімори. Mm-hmm. Як ви навчилися це робити? Хто вас це навчив? Ну, і як це не ми їх робимо, а нам як ви привозять. Так, нам і, привозять. Як, і що далі? Ну, пані Олена це більше вам про це розкаже. А це ваш психолог, так? Чи ваша очільниця? Ні, це з нашої спільноти. Угу, так, це з нашої спільноти. Так. Це в неї чоловік військовослужбовцем був, і в його знайомі волонтери, все. І оце ж пані Олена дає оці об'яви, і ці звозять і кікімори, і звозять і сітки. І що далі з ними ви відправляєте на фронт? Відправляємо на фронт, новою почтою вона відправляє цілими контейнерами, і подушки, і постіль, і матраці, і це все. Вона зв'язується з волонтерами із того, із Харківського напрямку, із Донецького напрямку, що їм треба, що вони потребують, ми збираємо. Mm-hmm. Ну, більше в нас цим займається Олена, не психолог, а яка в нашій групі єдина родина. А ми приймаємо цьому участь. Ну, вона більше як організатор, і вона може розказати про це більше. Я сподіваюся, що ми ще поспілкуємося. З ким вона співпрацює, і вона відеозвіти веде все, і показує це все, вона веде. Як, на вашу думку, взагалі ваш приклад чи приклад вашої спільноти може допомогти тим, хто ще шукає такої спільноти? Як таку спільноту знайти? Чи як її організувати? Чи навколо кого об'єднуватись? Чи як її шукати у маленьких містечках, в селах? От як вам здається? Ну, об'єднуватись батьки з батьками, і буде легше пережити
І ми б хотіли, щоб до нас теж більше людей приєднувалося, разом легше пережити, бо ми відчуваємо біль одна одної, бо знаємо, що це таке. І раді допомогти іншим залучити. Коли ви не в спільноті, що вам допомагає? Вибачте, що вже таке питаю. Коли ви лишаєтеся сам на сам, це якісь спогади, якісь молитви, я не знаю. Ну, можна сказати, я сам на сам і не залишаюсь. Ми, якщо ми не спільнота, то ми по інтернету. Ми зізвонюємося, ми списуємося, ми одна про одну знаємо все. Ну, а допомагає мені пам'ять про сина. Я наче виконую те, що він не встиг. Квартиру ремонт зробила, відвідую його хрещенець. Ну, з друзями його спілкуюся, з його колом, мені здається, наче і син живий, тому що ми про нього думаємо, пам'ятаємо і робимо все заради нього. І ще скажіть, як підтримати, можливо, вашу спільноту? Можливо, є якісь ресурси, де виписані ваші якісь рахунки чи реквізити? В який спосіб можна вас підтримати? Можливо, хтось із наших слухачів, слухачок, чи в Україні, чи за її межами, хтось захоче вам допомогти? Чи це стосується якраз парафії Преображення Господнього? Ну, це швидше парафії. Якщо захочуть, то парафію, хай підтримують. До отця Романа Славича. Так. І до цього центру зцілення ран, який першим був відкритий якраз у місті Гостомелі. Місті, яке стримало навалу рашистів у лютому, березні 2024 року. І в якому згуртувалися в єдину родину полеглих захисників Гостомеля ці родини, ці жінки, матері, які втратили своїх дітей, і сьогодні однією з них ми говоримо у нашій студії. На завершення, пані Людмило, що би ви сказали тим, хто втратив своїх дітей, як пережити цю втрату? Я розумію, що це важка порада, і кожен шукає свого шляху, однак, от виходячи з вашого досвіду, як цю рану зцілити? Ну, я не знаю, як її зцілити, це ніколи не забудеться і ніколи, але ж, ну, жити тільки, ну, пам'яттю про дітей і знаходити собі якісь справи, які, я завжди думаю, чи сподобається те, що я роблю сину, і допомагати тим хлопцям, допомагати армії, і це буде теж воно легше від цього. Допомагати, знайти когось, кому потрібна ваша увага і хто може стати об'єктом вашої турботи, вашої молитви. Вочевидь, це і є основне завдання єдиної родини полеглих захисників Гостомеля, яка згуртувалася при храмі Преображення Господнього Української греко-католицької церкви у місті Гостомелі. Нагадаю, адміністратором храму є отець Роман Славич, про нього сьогодні багато говорила наша гостя. Пані Людмила Невмержицька, мати загиблого воїна В'ячеслава Невмержицького, парафіянка храму Преображення Господнього Української греко-католицької церкви Гостомелі. Дякую вам за цю розмову. Дякую вам. Нехай всі, хто біля вас, допомагають вам. І нехай ми всі дочекаємося того великого світлого дня. Да. Світлого дня великої української перемоги. Дякую. Дякую. Добру розмову провадила Галина Бабій.